Отчизна разом, стой ты фортецею на море, жестокий битый и столюдским злом. И вірю я в твою живущу силу, твоїх садів цвітіння молоде. І певен я, що гад собі могилу на підступах добра твоїх знайде. Бо ти не раз героїв іменами, народ, вітчизну славою свою. Їх мужністю окрилені між нами, нові герої родяться в бою. А я и Thank you.